дае чалавеку суцяшэнне ў розных жыццёвых сітуацыях. Кветкі – сімвал дзіцячай шчырай любові, бязвіннасці, дабрыні. Прымі іх, Божа, як знак нашай адданасці, удзячнасці і любові. Вино и вода. Кропля воды – гэта мы, людзі. Вино – гэта Езус. Калі вода злучаецца з віном, іх нельга ўжо раздзяліць. Гэта сімвал еднасці Хрыста з народам, сімвал еднасці касцёла. Плады. Нясём табе, Пане, працу рук сваіх, што дарожыць зямля. Пане, дапамажы, каб мы навучыліся дзяліцца дарамі з тымі, хто іх не мае. Идем, Пане, до Твоего стола с хлебом и костями. Перамяни, Пане, Твоей могутностью у часу Евхаристии, как сталася яна телом Иисуса Христа и поєднала наши души. Твоим идеям и словом щирой
Каждый день встречаюсь вновь с прекрасным словом, словом. Каждый день заметить ничего своего. Настоящей любви в этом мире не нашли. На наш вопрос один
Щасливої Божої діти, усі ми. Ми дякуємо Богу за эту минуту, яку чекали довгий час. І сьогодні наш Єсус з любов'ю і ласкою прийшов на кожного з нас. Отец Виктор, мы дякуем вам за сакрамент, які уділили нам і за все, що робиться щиро, з любов'ю, отдано. Ви повните серцем наше життя. Ви наша надія, ви наша підтримка. Приємно з вами бути. Бажаємо вам миру, здоров'я, терпіння, з радістю Богу і людям своїм. Ми дякуємо вам, тата та бабулю, що нас у костел у свій час проявили. А сьогодні ми по-справному стали повноправними членами костела сім'ї. Урочистості нашої першої комунії собрала роди близьких людей. Щиро дякую вам за молитву, хай сповняється безліч надій. Боженька усміхається, бо у мене майський дивний час цудовна подія відбувається у костюмі, у Варняна, тут у нас. Сакрамент покаяння, Евхаристії, анёлки наші, сьогодні прийняли, зробили своє серце чулим, чистим і ласку Божу про це здобули. Ад імені батьків ми хочемо сьогодні подякувати усім, хто допомог, щоб кожен з діток крок за кроком покритуватися до розмови. Поважаємо отець Віктор. Перш за все, від ім'я батьків виказуємо щиру подяку вам за клопот, підтримку, терпіння, увагу, щирість, необиякость и великое ваше сердце. За тое, что не шкодуючи силы часу, вы клопотитесь про духовное выхование наших деток, за сьогоднішню урочистость, яка стала справжнім святом для усіх нас. Ви – чоловік, якого Бог наделил великой пригожостью души, добрыём и мудростью в духовной справе. Своим прикладом вы запалили в сердцах наших детей огончик любови до Отца Небесного. Хай добрый Бог освячає своєю ласкою ваш земний шлях, одорвує моцним здоров'ям, щоб з вашою допомогою люди вчилися бути спогадними і милосердними. Поважаемая катехетка Марина, вы на протягу 2 годов отдано рихтовали наших детей до перших зустрічі з Паном Богом. Допомогли Богу познавати Ісуса Христа. Щиро дякуємо вам і жадаємо Божої допомоги і благословення по всіх справах і починаннях. Mamusiu, kiedyś cud się stał, Bóg w Twoje ręce życie dał, pod Twoim sercem moje bić zaczęło. Że kochasz mnie od pierwszych chwil, że kochasz tak jak nigdy nikt. Dziękując chcę zaśpiewać Alleluja. Alleluja, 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 Alleluja. Ty
Ty czuwasz, tato, nad mym snem. Ty wstajesz, zanim wstaje dzień, a ja spokojnie śpię, bo jesteś blisko. Za chleb codzienny i za moc, i za spokojny dzień i noc. Dziękując, chcę zaśpiewać Alleluja. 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 Dobry Boże, pełen chwał, żeś mi takich rodziców dał. W modlitwie dziękczynienia Ci przynoszę. Za oczu mojej matki